У мене запитання до міністра аграрної політики, шановного Тараса Кутового. Зараз ви прозвітували перед українцями і парламентом про те, що минулого року в Україні зібрано рекордний врожай зернових – 66 мільйонів тонн. Я думаю, що ця цифра зайвий раз підказує неспроможність аргументів про необхідність продажу землі, бо, мовляв, немає ефективного власника. Ці рекордні врожаї показують, що ми можемо господарювати на землі і збирати нормальні врожаї без необхідності її продажу. Але водночас в мене до вас запитання, що робить міністерство, що робить уряд для відновлення тваринництва в Україні? У нас падіння поголів'я великої рогатої худоби, вівць, кіз, овець. І в нас уже м'ясо завозять із-за кордону, і молоко, яке бодяжать хімію, називаючи молоком. Сьогодні ціна на молоко в селян з 5 гривень до 3,5 впала. Як сільській сім'ї прогодувати свою дитину при таких копійчаних цінах на молоко? Коли в селі буде корова нарешті? Прошу, пане міністре. Дякую, Олег Валерійович, за високу оцінку роботи аграріїв в Україні. Ми, звичайно, докладаємо зараз разом з вами максимум зусиль для того, щоб ті явища, які є в тваринництві, були значно кращими. Для цього ми запровадили дві разом з вами два механізми. Перший – це квазіакумуляція ПДВ. Мені здається, що перші споживачі цієї підтримки – це тваринники, і це допоможе в позитивній динаміці. Друге – це та програма підтримки 170 мільйонів по тваринництву, а там і в тому числі селекційна робота. Я думаю, що ці два існуючих вже напрямки однозначно допоможуть нам досягнути кращих результатів. А що стосується інших ініціатив, міністерство, звичайно, буде виходити з додатковими ініціативами. Ми дуже сподіваємося, що за вашої підтримки ми їх реалізуємо. Я повністю підтримую вашу позицію в контексті того, що українські аграрії повністю в стані забезпечити внутрішній ринок і м'ясом, і молоком, і всім необхідним. І саме так воно і повинно бути. Дякую вам за запитання. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Мисика.